Ірпінь. Місто в околицях Києва, по якому вже, як і по сусідніх населених пунктах, встиг наповну пройтися руський мір. Кілька днів тому тут тривали запеклі бої з ворогом, який пробував прорватися до столиці. Нині інтенсивність бойових дій дещо знизилась. Ворог спантеличений і наляканий успішними діями наших захисників. Перегруповується, пробує укріпитися на околицях, а також пробратися до центру міста. На даному моменті у нас у Ірпіні йдуть мішані бої. Частково місто контролюється нашими силами, частково контролюється військами противника. Війська противника роблять спроби пробитися і взяти повний контроль над містом. Але на даному етапі трошки все стихло, тому що йде евакуація мирного населення вже 4-й день. З Ірпеня продовжується інтенсивна евакуація мирного населення. Вдалині чути вибухи, видно великі дими від пожеж і сотні людей, які, взявши лише найнеобхідніші речі, покидають рідні домівки. Ми зараз знаходимося на виїзді з Ірпеня. Тут триває евакуація цивільного населення. Люди змушені були через активні обстріли цивільної інфраструктури покинути свої домівки. Стріляють, де не попадя, б'ють. Все, що тільки можна. Горить дим під вікнами, стрільба кожного дня. Таке враження, що прямо у нас у дворі. Ну, страшно, звичайно, вночі особливо. А вдень світла немає, води немає. Ну і тепла, звичайно. Повиносили мангали з квартир, готували там їжу, що в кого було. Звичайно ж, холодильники всі порозморожувалися. Евакуація мирного населення з районів бойових дій проходить інтенсивно та злагоджено, але й ускладнюється низкою вагомих причин. Є дуже великі нюанси з вивозом людей, які мають певні проблеми з мобільністю. І, в принципі, з підвозом продовольства, медикаментів в тому числі. Дуже важко планувати маршрути, тому що російські збройні сили, противники наші, сволочі, постійно міняють свої місця дислокації в Ірпені. І є дуже великий ризик в них нарватися в процесі переміщення по Ірпеню. Окупанти усіляко намагаються перешкодити евакуації. Цивільне населення для них – це насамперед живий щит, завдяки якому їм і вдається поки що утримуватись на зайнятих територіях. Нещодавно вони заселилися у будівлю навпроти дитячого будинку. В підвали дитячого будинку вони нагнали цивільних людей та дітей, прикриваючись їми, щоб забезпечити свою безпеку, щоб по ним не стріляли. Крім того, ворог намагається використовувати мирне населення і в своїх наступальних цілях. Знаючи, що українські військові ніколи не відкриють вогонь по цивільних, окупанти зупинили колону автобусів з біженцями, плануючи використати їх як живий щит для наступу на столицю. На щастя, цим планам не судилося збутися. Ворог використовує цей час, коли не ведуться активні бойові дії, коли українські захисники поки що їх не знищують, використовує для підтягування, власне, своїх резервів. Таку тактику він використовує постійно. От, зокрема, вчора тут була заблокована колона в 4 кілометри з цивільних осіб. Вони почали обстрілювати цю колону. І, власне, рух колони був призупинено. Українські ж військові не могли завдавати вогню у відповідь, оскільки там перебували, власне, цивільні. Ми знаємо також, що це відбувається і на інших напрямках, зокрема, не тільки на Київщині. Таку тактику ворог використовує і на Сумщині, власне, поблизу Маріуполя. Коли він зазнає якихось значних втрат і йому потрібен час для того, щоб підтягнути свої резерви, він просто б'є по цивільному населенню, створює гуманітарну кризу. В окупованих районах приміських міст, там, де ще залишились мирні мешканці, ситуація лишається надзвичайно критичною і небезпечною. Окупанти не соромляться та вбивають цивільних без яких докорів сумління. А місцеві доповідають, що тіла людей так і залишаються лежати на вулиці Ірпеня і в машинах. Евакуації поранених немає. Окупанти не дають вивозити поранених цивільних. Це призведе ще до більших втрат серед цивільного населення. Не соромлячись, вони вбивають жінок, дітей та пенсіонерів. Не дивлячись на те, що вони йдуть з білою рядниною та не мають при собі ані зброї,
ані будь-яких ознак камуфльованої форми чи приналежності до ЗСУ. Принагідно ми поспілкувалися з бійцями, які захищають столицю на цьому напрямку. Стала цікава думка тих, хто зустрівся з ворогом лицем до лиця. Захисники Києва кажуть, рівень більшості сил противника надзвичайно низький. Діють нахрапом, лізуть, розбігаються. Вони послали молодь, цих своїх дітей, які нічого не вміють, виконують накази. Я розумію, вони солдати виконують накази. Ну, командири в них нікудишні. Немає такої. Дивлюся, робота їхньої артилерії аби яка. Проти наших вони далеко йдуть до нас братися. У нас вже все-таки армія зараз показує, що ми багато чого навчилися за ці 8 років війни. Про ніяку одну з кращих армій світу, відзначають захисники, і мови бути не може. Тактика ведення бойових дій ворогом далека від сучасності і мало змінилася з часів Другої світової. Вони воюють геть по тих схемах, що Гітлер і Сталін воювали ще. Людей багато погнали і все, оце вся їхня війна. Прут, прут і прут. Вони надіялися взяти нахрапом, не вийшло, зараз вони збираються, оговтуються, щось починають планувати, щось пробують, мені здається, що нічого в них не вийде. Не здається, я впевнений, інакше я тут не стояв. Хоч ворог і прикривається мирним населенням і на повну потужність нашим захисникам, доки триває евакуація, діяти складно, окупант почуватися безпечно на українській землі все одно не зможе, особливо вночі. Ми намагаємося зайвий раз не ризикувати. Ми стараємося більш точково вражати противника. Маленькими групами вилізли, пошуміли, вернулися. Це деморалізує противника, це постійно наносить йому певні втрати, не дає йому до кінця довести свої якісь там заплановані дії до логічного фіналу. Працюючи над цим сюжетом, ми почули історії десятків людей, які змушені були покинути рідні домівки. І, рятуючись від вірної смерті, втікали від війни і руських освободітелей. Колись ми розповімо ці історії детальніше, але насамкінець цього сюжету хочемо поділитися лише однією, особливо показовою. Російська агресія, як усвідомили ми сьогодні, це не тільки геноцид українського народу, це ще і спроба замаху на увесь сучасний цивілізований світ. І саме тому руський мір, а з ним і путінський режим, має бути зупинений і знищений тут, на українській землі. Вы понимаете, я сама россиянка. И я должна сказать, что я всю жизнь мечтала вернуться на свою родину, но на данный момент я должна сказать, что таких сволочей, как они, я в своей жизни еще не видела. И я никогда не могла подумать о том, что они приедут меня защищать. Я их просила об этом. Я просила Кадырова забрать мое золотое колечко себе на ворота. Нет. Суки они.